24 серпня 1992 року Дніпро разом з усією країною святкує першу річницю із Дня проголошення незалежності. Містяни отримують подарунок. Біля будівлі театру імені Шевченка та площі, де вперше було піднято жовто-синій прапор, постає пам'ятник Великому Кобзареві. У Дніпрі протягом ХХ століття неодноразово відкривали пам'ятники Шевченкові. Пам'ятник символу українського духу височіє на Монастирському острові більш ніж 60 років. Інші втрачені назавжди, але жодного пам'ятника саме молодому поетові у місті не було. Там поруч так званий Желдор, палат залізничників, і там актова зала, де Іван Шулик рухом керував, була така організація. Він якось сказав, що от якби тут був Шевченко, то ми б спустились зараз вниз, поклали б йому квіти і вірші почитали. А так на острові гарний пам'ятник, але ж далеко. От тут Небоженко присутній і Саша Невечеря присутній. От якби вони взялись, подумали та й зробили. От таким чином появився пам'ятник.